Носити маски у місцях масового скупчення людей у Тернополі більше не обов'язково. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету міськради, зважаючи на епідеміологічну ситуацію в громаді. Впало тільки захворювань на ковід в місті Тернополі, тому комісії була пропозиція відмінити вимоги щодо маскового режиму в громадському транспорті, тобто лікарня, яка далі залишається, а в інших об'єктах. Епідеміолог обласного центру контролю хвороб Володимир Паничев рішення виконкому коментує так. П'ятий тиждень поспіль знижується рівень захворюваності на ковід, тобто ситуація покращується. Це проявляється не тільки зниженням захворюваності, це проявляється в зменшенні кількості людей, що продовжують хворіти, зменшується відсоток зайнятості ліжок. От станом на сьогодні зайняте тільки кожне шосте місце в стаціонарах, які призначені для госпіталізації людей. Останній летальний випадок в області був зареєстрований в минулу середу. Кількість людей, що померла протягом передостаннього тижня – 2 чоловіки. І на загал ковід набуває все більше ознак типового осіннього гострого респіраторного захворювання. Нагадаю, рішення про обов'язкове носіння масок у громадських місцях в Тернопільській громаді прийняли на засіданні штабу 21 вересня цього року.